Ну, ситуація дуже проста. Креатура табачника Шкарлет, це абсолютно проросійський виконуючий обов'язки міністра освіти в уряді Зеленського, от, хоче забрати собі і віддати землю коледжу Олімпійського резерву. Патріотичний коледж, який займає патріотичну позицію, більше того, проводить щорічно єдиний в Україні і унікальний турнір з боротьби імені Шухевича. От. І тут дуже патріотичний склад викладачів, студентів, які не хочуть з цим коледжем розставатися. Минулого разу не вдалося цій комісії Міністерства освіти і аудиту прийти сюди. Тепер вони привели роту спецпризначенців. На кожному поверсі є представники правоохоронних органів. Ну, саме спецпризначенці. Ну, поліція діалогу, зрозуміло, це нормально. І Нацгвардія на підкріплення. Я вважаю, що на один коледж, де займаються невеличкі діти, ціла рота бійців, це забагато. Тут питання не до поліції, тому що поліція виконує наказ. Тут питання до Міністерства освіти. Це у нас нове обличчя Міністерства освіти. Ви в навчальний день, коли діти займаються, дівчата, причому тут молодь різна, є зовсім малі. Ви приводите військових, фактично, військовослужбовців, так? Поліцейських, спецпризначенців, таких кремезних хлопців. Для чого? От. Все одно зараз керівництво коледжу оголосило страйк разом зі студентами. І комісія не отримала жодних документів. От. Ну, склала акт про те, що їх не допустили. Ну, це можна було зробити і без роти. Ну, наші вам стільки військових. Військовослужбовці. Ну це дивно просто. Тобто це мені показує, що це якесь нове обличчя освіти в Україні. Якась нова освіта від Зеленського. От. Я думаю, що це занадто. От. Янукович теж бавився в такі речі і використовував силовий апарат країни для того, щоб досягати своєї мети. Теж, до речі, був студентів. Всі ми пам'ятаємо, що він зараз в Ростові і засуджений в Україні, і позбавлений цього довічного звання президента. Пане президент Зеленський, ви стали на той самий шлях. Ваші креатури в уряді вас підставляють? Чи це ваш особистий свідомий вибір? Такими методами впроваджувати нові високі європейські стандарти освіти. Побойтесь Бога, пане президенте.